без макіяжу, святкових луків із заохочувальними смаколиками для моделей. У центрі поводження з тваринами відбулася незвична фотосесія. Її герої – місцеві чотирилапі вихованці. У такий спосіб спеціалісти центру хочуть привернути увагу до долі пухнастих безхатьків, яким так потрібні люблячі і відповідальні господарі. Ікра, хочеш красну шапочку? Клас. Ми робили новорічну фотосесію, робили весняну, присвячену до 8 березня, і зараз вирішили зробити таку в яскравих барвах осені, свято осені для наших маленьких підопічних. Силами працівників центру зібрали реквізит, щось купили, щось принесли з дому, залучили професійного фотографа. Вся ця акція націлена на те, щоб прилаштувати наших підопічних в сім'ї, показати, що собаки не ті агресивні на вулицях, на які постійно надходять скарги до нашого центру, а це люблячі тварини, до яких потрібно ставитися з любов'ю, повагою, взаєморозумінням, і ви отримаєте купу ласки навзаєм.